прокуратурі повідомили, що для розчистки столиці виїхало понад 60 бригад ручного прибирання та майже 350 машин спецтехніки. В кожній автівці розташований GPS-навігатор, та інформацію про їх місцезнаходження нам ніхто не надав. Тому я вирішила провести власну перевірку. Почнемо з Шевченківського району. Ні, не бачила. Нічого не бачив. Не бачила, чесно. А я от не знаю, що з цим робити. Жалуватися, куди там нужно, куди, я теж не знаю. Знаходимося у Деснянському районі, тут ситуація краща, місцеві кажуть, що і спецавтівки бачили, і сіллю посипані подвір'я. Жаліються тільки на трамваї, які зупинились, бо це лише не єдиний спосіб виїхати звідси. Ми поки ні однієї спецмашини не бачили, але продовжуємо перевірку. Ну, бачив возле дома там это саме, трактор убирав. Видел вечером, да, туда-сюда проехала, так по улице не видел. Я проехала, получается, відбили і сюди, і, ну, дороги були прочищені. Сьогодні бачу. Сьогодні? Сьогодні їздила, тут маленька така, невеличка. Оболоні. Якщо основні дороги тут розчистили, то у дворі стоїть сніг та вода. Синоптики прогнозують на ніч понищення температури, тому завтра чекаємо на ожеледицю. Я вчора чув, дні підвернула ногу, упала і зашибла сильно, але, слава Богу, помогли встати. Тільки от великі дороги, от проїжджу частину посипали комунальщики, і от тут трактор один раз проїхався вчора. І більше нігде ніхто нічого не убирав. У дворах як був льод, так і є льод. Чи я бачила ці служби, я їх не бачила. І, мабуть, і не побачу, бо немає їх, мабуть, в Києві. Ми їх все-таки знайшли. Ось вони. Це була єдина машина, яку ми зустріли під час перевірки. Ні комунальників, ні інших машин ми не бачили.